В Україні є Конституція, 39 стаття, яка надає кожному право мирно збиратися. Поки в Україні немає жодного закону, який обмежує це право, чи встановлює якусь процедуру для нас з вами, що ми маємо чинити для того, щоб з'явитися на Майдані мирно, коли ми маємо висловити свою громадянську позицію, доки нема цих процедур і обмежень, на які Україна ще досі не зважилася, окрім Конституції України, у нас немає жодних угодів, які регулюють з нами наше з вами зібрання, доти України немає обмежувати людей, які виходять в мир. Ви розумієте, чому я звертаюся до вас саме з позицією мирності? Кожен, хто перейде цей кордон, вимушений буде відповідати. Сьогодні ви бачите, як судять тих людей, які вилазять мирно. Ви тільки можете собі уявити, як буде судити тих людей цю межу. Покаже своє. Або каже, що бачить. Не покладаючи руку, що бачить, що зараз. Я не знаю, хто зараз виступав на прес-конференції, але я чула просто слова. Людина сказала про те, що до вчорашнього дня ми точно не знали, який рівень державного захисту, саме юридичного. Вчора ми побачили юридичний захист, який сьогодні надали нам державні правові центри безоплатної допомоги. Це власне захист. Проблема була в суді. Також хочу сказати, що в будинку профсоюзів діє координаційний центр правового захисту штабу національного супротиву. Є дві дуже хороші сторінці в Фейсбуці. Це Євромайдан СОС та юристи Євромайдану. Кожен годину нові юристи долучаються до цих сторінок і залишають свої координати, свої телефони. Якщо у когось виникає проблема, ви просто можете заходити на ці сторінки, вибрати телефони перші, які з'явилися на ваших очах, і дзвонити благати про допомогу. Сьогодні дуже важко юристам, тому що не всі спеціалізуються в кримінальній справі. У кожного з нас є суддя спеціалізація. Ми поділилися, хтось в суді захищає людей, як вчора, по яким відкриті кримінальні провадження. Хтось сьогодні допомагає, як я, наприклад, страйкому, організаційному комітету страйкому, допомагають опозиції написати план, сценарій саме юридичного виходу із ситуації, яка склалася. На вчорашній день було готово 2-3 сценарії, які можна було реалізовувати. Але вчора відбулася страшна. Але сьогодні мусили писати нові пропозиції. Вчора опозиція ще вона була готова, але не були готові інші люди, інші депутати, які не змогли завдяки своїм переконанням поки ще долучитися до голосування, яке підтримала опозиція. Ми, як юристи, сподіваємося, що ті сценарії, які ми пропонуємо сьогодні опозиції і Майдану, вони будуть використані. Але головне, що ви маєте знати, що дуже важливо те, що ми стоїмо тут з вами. Вони бачать, що ми мирні. Це дуже серйозна загроза для них. Вони знають, що юристи консультують.
кожну годину звертається преса, різна преса, яка вчора ще була на різних руках.